заворожуючі танці скіфів, динамічний козацький гопак та витончений танець часів Катеринославу. У Дніпрі в одному з кінотеатрів презентували ролик про історію Дніпропетровщини у танцях. В сюжеті дівчина після екзамену з історії відпочиває на набережній. Потім дивиться у чарівний калейдоскоп, де бачить уривки танців з різних епох, які виконують артисти Дніпропетровського театру опери і балету. Я досліджувала різні зображення, які збереглися з тих часів, зображення музичних інструментів, щоб дізнатися, яка приблизно була музика у скіфів. Інші танці вже є декілька більше інформації. Це гопак, дійсно, який танцювали у Січі, козаки, мінуети, які танцювали на асамблеях. Це відео представили в рамках фестивалю «Діти вивчають країну». Крім цього, тут презентували альманах «Катеринослав на Кільчині. Історія зниклого міста». Це спільна робота дослідників та археологів. Ми поєднали зусилля трьох науковців, ми поєднали документальні джерела, ми поєднали містобудівні джерела і археологічні дослідження. І таким чином ми видаємо комплексний матеріал, який буде цікавий будь-кому, хто не байдужий до 18 століття, до витоків нашого міста. Софія – учасниця історичного гуртка. Їй пощастило побувати на розкопках і допомагати у пошуках майбутніх експонатів. Розповідає, особливо вразили різноманітні кахлі. Складно, тому що це важко копати, а цікаво, тому що це багато чого нового. Це була ручна праця, тобто тут видно, вони не однакові всі, вони всі різні, тому це цікаво їх просто роздивлятися. Фестивалю «Діти вивчають країну» вже третій рік. В його рамках відбуваються розкопки, дослідження, експедиції та презентації історичних проєктів. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.